Вона живе серед книжок, з легкістю відрізняє нову пресу від старої та понад усе любить маленьких читачів. У відділі абонементу обласної універсальної бібліотеки імені Кирила та Мефодія понад 50 тисяч книжок та примірники 77 різноманітних за тематикою періодичних видань. Про всі ці літературні скарби дбають семеро бібліотекарів та їхня пухнаста помічниця – кішка Муся. Безпритульна тваринка вперше завітала до бібліотеки 5 років тому. З того часу стала загальною улюбленицею та символом закладу. Які обов'язки у вусатої співробітниці Юлія Демченко з'ясовувала? Мусенька, пішли, пішли, пійдемо посмотримо, як у нас діла в бібліотеці, пійдемо. Зазвичай чотирилапа бібліотекарка кішка Муся зустрічає відвідувачів на вході, там, де у закладі розташовані довідкова служба та читацькі абонементи. Пухнаста оцінює відвідувачів, маленьких розважає, дорослих заспокоює та врівноважує. Коли приходить відвідувач до бібліотеки і гладить нашу Мусю, він заспокоюється. І така атмосфера між бібліотекарем і читачем довірлива. До відділу абонементу обласної універсальної бібліотеки імені Кирила та Мефодія кішка Муся прибилася 5 років тому. З того часу має житло, 7 турботливих співробітників та купу приятелів серед постійних читачів. Від обов'язків бібліотекарки Муся не відмовляється. Сортує пресу, підтримує колег. Мусенька, подивися, яка гарна в тебе отут бібліотечна криничка. Ану, подивися, подивися. Бібліотекарка Муся сортує книжки та журнали за двома критеріями – читані вже чи ні. Вона влягається на пресу, то вона ще не читана. Особливо Мусі до вподоби зал із дитячою літературою. Школярів вона полюбляє більше, ніж дорослих читачів, підмітили в закладі. Серед бібліотекарів Муся чи не головна співробітниця, бо допомагає зняти стрес, змушує забути про домашній клопіт. Якщо хтось прийшов, ну, не дуже в гарному настрої, вона влаштовується на ваше робоче місце. Вона буде коло вас цілий день. Вона відчуває, що щось у вас не так. Та й на свою адресу Муся отримує чимало турботи. Бібліотекарки її тішать смаколиками, лікують та доглядають. Ми її кормимо, купуємо їй спеціальний корм, ми її стерилізували. Ми її лечимо, тому що вона больна, кошечка оказалась у нас. Вусата співробітниця бібліотеки Муся цінує своїх колег. Знає відвідувачів, а у труди вихованець заступника міського голови Михайла Лисенка, кіт Байден, усіх представників міськвиконкому. Тепер ходить і на пленарні засідання. Знайомиться з депутатами. Є коти і у дніпровських кав'ярнях. Там вони офіціантів не замінюють, але доповнюють. Відвідувачів розважають та веселять. Дніпровські пухнастики вже давно перестали бути тільки хатніми улюбленцями. Тепер вони ще й незамінні робітники. Зарплатню не просять, єдине, що цінують – любов та турботу. Юлія Демченко, Сергій Язовський, Хопи Ньюз, телеканал «Відкритий».